Дякую, шановна пані Ірина, шановні колеги народні депутати. В світі насправді менше дюжини країн, які мають такий цикл авіавиробництва, як маємо ми. Тому цей закон є надзвичайно важливим. Коли до Антонова був приєднаний завод «Авіант», разом з ним Антонову досталися шалені борги, які це підприємство не здатно обслуговувати в тому режимі, який сьогодні існує. Тому цей законопроект пропонує суму боргу 706 мільйонів розстрочити сплату на 10 років перед державним бюджетом і списати ті штучно накопичені пені і штрафні санкції в обсязі 565 мільйонів гривень, які сьогодні лежать на плечах цього підприємства і, по суті, загрожують його банкрутством. Я хочу наголосити, що такий підхід повністю підтримується Комітетом з питань промислової політики і підприємництва. Він є слушним, бо це є антикризовий захід по порятунку українського літакобудування, по порятунку флагману українського літакобудування державного підприємства «Антонов». Тому я буду пропонувати від імені комітету, щоб ми підтримали цей законопроект в першому читанні за основу та в цілому як закон з необхідними техніко-юридичними опрацюваннями, згідно рішення нашого комітету. Окрім цього, я хочу наголосити, що комітет подавав голові Верховної Ради, ми наполягаємо на розгляді наступного тижня, причому це наполягання не тільки комітету, а й фракції Радикальної партії, розгляду аналогічного законопроекту щодо Південмашу номер 5113, щодо реструктуризації боргів Південмашу. Бо український космос нічим не гірший за український авіапром, і сьогодні ми так само маємо врятувати це стратегічне підприємство. Це є принциповим наполяганням і фракції Радикальної партії, і Комітету з питань промислової політики і підприємництва. Прошу підтримати. Дякую. Дякую, шановні колеги.